Друга година ночі. Перебуваючи на нічному чергуванні, 22-річний капрал поліції помічає, як йому здалося, сторонніх на зачиненій станції метро Наукова. Недовго думаючи, поліцейський повідомляє про це у чергову частину Нацполіції. А коли на місце прибуває наряд торівців, зустрічає їх пострілами. Лише дивом, каже речник теруправління ДБР, обійшлося без жертв. Правоохоронець зачинився у одній із кімнат, а коли вийшов з приміщення, здійснив кілька пострілів з табельної вогнепальної зброї у бік спецпризначенців. Роззброївши поліцейського, його затримали в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Що важливо, під час особистого обшуку після затримання у поліцейського вилучено речовину, зовні схожу на психотропний засіб. Слідчими вже розпочато кримінальне провадження за посягання на життя працівника правоохоронного органу. Наразі, каже Олександр Білка, вирішується питання про повідомлення затриманому підозри та обрання йому запобіжного заходу. Крім того, організовано проведення експертного огляду, аби визначити, чи був поліцейський у нетверезому стані або ж під впливом наркотиків. На час роботи слідчо-оперативної групи задля безпеки містян станцію метро Наукова закрили для пасажирів і відкрили лише на початку 8-ї. Олена працює продавчинею однієї з крамничок у переході Підземки. Каже, прийшла на роботу десь о 6:10 і побачила тут скупчення поліції. Здесь стояла повністю охрана, в метро нікого не пускали. Значна кількість харків'ян вже у свою чергу зізнаються, що після історії про зухвале побиття містян поліцейськими у підземці та кількох інших резонансних історій зберігати довіру до поліцейських досить важко. Без пояснень, не довіряю. Я би сказала, що більше ні, ніж так. Тому що бували випадки, коли вона мені була необхідна, але не реагували на мої виклики. Я бачу змінення, які йдуть, і я дуже сильно довіряю нашій поліції. В якійсь степені і довіряю, і не довіряю, тому що не завжди дії поліцейських оказуються во благо нашого населення. Наразі ж за фактом стрілянини у підземці призначено службове розслідування. Якщо вину стрілка у погонах доведуть у суді, то йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 9 до 15 років або довічне. Аліна Тюха, Роман Даніщук, агентство телевидения новости.